У Німеччині відкрили першу автомагістраль з підвісними електромережами для вантажівок. 14 кілометрів дороги між містами Вейтерштадт і Мьольфреден оснастили електроприводом і струмоприймачем. До середини наступного року планують вивести на випробувальну трасу 5 фур на дизелі з додатковим електродвигуном. Автобан тестуватимуть до кінця 2022 року. На його зведення пішло близько 30 мільйонів євро.